Масштабний IT-форум, що відбудеться в Запоріжжі, об'єднає спеціалістів цієї сфери з різних куточків нашої країни та зарубіжжя. Про те, які новинки будуть представлені, дізнавалися наші кореспонденти. Робототехніка, кіберспортивний турнір та презентація технічних новинок. Все це очікуватиме на городян в рамках IT-форуму, що відбудеться у Запоріжжі 28 вересня за підтримки обласної державної адміністрації. За словами ж організаторів, основною його метою є популяризація сучасних технологій серед представників саме запорізького бізнесу. Буде достатньо велике кількість роботів, 3D-принтерів, технологии, разработанных для освоения космического пространства, как говорят, достаточно будет интересно. То есть это будет первый старт, первый шаг к тому, во что мы надеемся, преобразуется наша область в ближайшие несколько лет. У заході візьмуть участь понад 30 фахівців у сфері IT-індустрії з 12 країн світу – США, Ізраїлю, Сінгапуру, Англії тощо. Всі ж гості форуму матимуть змогу ознайомитися із досвідом роботи таких компаній-гігантів, як Google та Facebook. Дуже приємно відзначити те, що рівень цих форумів, цих конгресів, які проходять у нас тут, в Запоріжжі, він з кожним роком все росте і залучає до себе все нових і нових учасників. Зараз ми вже можемо впевнено сказати, що міжнародний IT-форум, який пройде в Запоріжжі, це буде новий рівень подібних заходів в Запорізькій області. Це стане головною подією, я думаю, Південного Сходу України. До участі у форумі запрошені представники найбільших IT-компаній нашої країни. Вони поділяться своїм досвідом у впровадженні сучасних технологій у інфраструктуру різних регіонів. Там будуть розглядатися у нас три основные темы. Это формирование IT-кластера в Запорожской области, это создание IT-города в Запорожской области, а также внедрение IT-технологий в инфраструктуру области. Что касается создания IT-города, ее будет курировать Максим Бахматов, человек, который управляет на сегодняшний день такой компанией, как Unicity. Всем нам известно, это город Киев. За словами ж організаторів, цього року у форумі візьме участь рекордна кількість учасників – понад 5 тисяч людей. Такі ж заходи є неабияк важливими, адже саме IT-індустрія не тільки допомагає підприємцям одержати прибуток, але й створює робочі місця у різних регіонах, мотивуючи людей працювати у рідному краї.